Вітання усім, хто на зв'язку з футболом. Мене звати Олександр Мельничанко. Сьогодні поговоримо про найбільші помилки та фейли у нашому футболі. Усім давно відомо, що це не рідкість і інколи вони призводять до дуже прикрих поразок. Ну а якщо ви хочете постійно перемагати, то переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте крутий бонус від нашого партнера. Пригадайте хоча б відомий фейл Стівена Джерарда у матчі з Челсі, коли він втратив рівновагу в одному з ігрових епізодів, ну а Ліверпуль, по суті, позбувся усіх шансів на чемпіонство. Погодьтеся, такі моменти вони дуже сильно запам'ятовуються. І в УПЛ вони також є. Автоголи, обрізки та голкіперські привози. Давайте дивитися моменти, коли ціна помилки була занадто високою.